вперше балотувалися в 2010 році. Чому тоді виникла така ініціатива балотуватися і йти представляти інтереси мешканців нашої громади? Бачив, що деякі проекти, які хотіли запропонувати наші політики, мені не подобалися. Місто повинно було розвиватися в кращому напрямку. За 3 каденції, що ви можете згадати як депутат, найбільшу вашу перемогу чи найбільшу поразку? Фонтан Садко вже по-новому хочуть реконструювати. Зараз всі ті не поміняні, але зробили благоустрій. Хотілося, щоб таких прецедентів більше не було. Це і є поразка. Проєкт, яким пишаєтесь як депутат? Муніципальний клуб «Спортивний Сумчанка». Там построєний стадіон. На сьогоднішній день він один із найкращих стадіонів в Україні, мабуть, для хокею на траві. Кожен українець має власну свою історію того фатального дня, яке розділило наше життя на до та після. У нас є охотничий колектив, і ми зібралися і готові були в будь-який момент, якщо б ворог зайшов в місто Суми, то відбиватися від нього хто як може. Чи змінила війна вас і ваше оточення? Чуть-чуть. Ми зможемо розвивати місто. Будемо покоряти Європу,